Терті коліна на шиї. Бік повністю. Пані Людмила – донька власниці потерпілої корови. Діти постійно допомагають матері, яка проживає в Антонінах на Красилівщині. Того дня її брат вивів тварину у садок на сільське пасовище. Та потім рогата зникла. Вона була припнута, зав'язь в неї на рогах, для того, щоб було краще втримувати. Ця корова бігла весь цей період, і коли вона вже не змогла бігти, вона впала. Впала вона, чи він вже її бив і вибивав зуби, чи вона впала і вибила зуби. Цього предполагати ми не можемо, ми не знаємо. Я так думаю, що це, мабуть, було насильницько, тому що щоб для неї було переключання цієї болі, щоб вона була нерухомою. Бідолашну тварину знайшов пан Ярослав, який їхав того вечора на роботу у 4 кілометрах від села. Цим шляхом мало хто користується, та цього разу, каже чоловік, наче сама доля його туди повела. На полі попід дорогою лежала корова. Поставити її на ноги йому не вдалося. Вона настільки була знесилена, що ледве голову підіймала. Тому одразу почав бити на сполох та шукати власників. Лежала на краю дороги. Я приїжджаючи призупинився біля неї і підійшов, щоб взагалі зрозуміти ситуацію, взагалі жива корівка чи ні. Підійшовши, виходить, я її спробував нагнати, щоб вона піднялася. Вона тільки змогла, виходить, підняти голову, підняла голову і положила назад, виходить, на землю. Я її ще попробував зігнати, так само підняла голову, положила на землю. Я вже зрозумів, що вона на ноги сама не підніметься. І, виходить, почав думати, як взагалі цієї ситуації, як взагалі знайти власників і як взагалі вирішити цю проблему. Тоді, коли я її, виходить, побачив, в мене навіть не було думки взагалі, що її вже, виходить, цій корівці прийшлось пережити. Просто, виходить, так як вона лежала тоді, виходить, просто на землі, взагалі, по зовнішньому вигляду не було видно, що вона так пострадала. Тому що її, виходить, вже коли на другий день вияснилося, що це була спроба, виходить, крадіжки, що її, виходить, спочатку вели, а потім, коли вона не змогла, знесилена впала, її ще, виходить, тягнули за трактором. Там же, коли її, виходить, хазяї почали піднімати на ноги все-таки, вже побачили, виходить, що під нею були, виходить, оце рани, що вона там була побита. Власникам вдалося у той вечір завести тварину додому. Однак вже за 2 дні її стан погіршився. Вона перестала їсти і не могла піднятися на ноги. Після ретельного огляду ветеринари встановили, над твариною познущалися. У неї вибита частина зубів, ще декілька хитаються. Роги, за які живодер тягнув худобу, підірвані. А ще над тільною коровою здійснили наругу. Схоже, зґвалтували сторонніми предметами. Органи були підпухші. І якби крововиливи там всередині. Ми глибоко так не могли, бо щоб це видно, що крововиливи є. Що видно було якесь втручання. В неї лівий бік в ранах, під грудок, живіт, маклових, воно все здерте. Носове зеркало в неї, так при огляді, теж всеньке в ранах. Власники звернулися із заявою до полісменів. Вони провели першочергові слідчі дії і розпочали кримінальне провадження. На підставі її заяви було проведено першочергові слідчі дії, в ході яких сьогодні було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 299 частиною першою «Жорстоке поводження з тваринами». Чому перша частина, а не третя? Вона, до слова, передбачає значніше покарання. Не вибір між обмеженням волі чи її позбавленням, а тільки другий варіант. Причому до 8 років. Саме цей пункт містить насильницькі дії щодо тварини, спрямовані на задоволення статевої пристрасті. Проте, чи були вони, документально не зафіксували. Таке обстеження тварини можуть провести тільки в обласному центрі. У копів є підозрюваний – житель сусіднього села, ймовірно, Печиського. Саме на тамтешнього чоловіка вказують люди. Його вважають живодером. Місцеві розповіли, чоловік має психічні захворювання. Нібито не вперше вчиняє насильство над тваринами. Точно такий самий транспортний засіб – мешканця Печисьок, який вже нам дали характеристику цієї людини, яка має психічні розлади, і над тваринами він знущається вже не один рік. Це молодий чоловік, 22 роки, і він лікується, його лікують у Скарженцях, він проходить медикаментозне лікування. Попередньо кажуть, що це попереду 7 днів він таке ж саме зробив з конем.
Корова ще не скоро оговтається від пережитого. Щоб встати на ноги, каже ветеринар, потрібно щонайменше 2 тижні. Щодо інших травм, реабілітація триватиме місяцями. Збувати тварину не збираються. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.